В ефірі програма Київський Радар. Я і ведучий Руслан Вінніченко. Далі оперативна інформація про ситуацію на столичних автошляхах. І почнемо одразу із трафіку. Мітинги в центрі міста уплинули на рух громадського транспорту. Затримується рух автобусів номер 24 і 62 по вулиці Горушевського в обох напрямках з причини перекриття руху мітингуючими. Тож зважайте на це, обираючи свої маршрути. Також затримується рух тролейбусів номер 16 і 35 по вулиці Щусєва, Просто а, у нас на Карті видно а, на вулиці навуцічусово 13, напрямку майдану незалежності з причини ДТП а, також туди викликано було поліцію. Що ж, друзі, а і давайте поговоримо трошечки про трафік у Місті в центрі в нас ситуація надзвичайно складна, і як ми бачили, дійсно, що а, ну Весь центр фактично він практично перекритий. Бачимо дійсно, що є проблеми на Грушевського на набережній. Є на хрещатику. Давайте почнемо з головної вулиці української столиці. 5 кілометрів на годину. Така тут середня швидкість і відзначу одразу, що дві аварії тут відбулися годину тому на розі прорізної та хрещатику. І зовсім нещодавно от у нас свіже повідомлення є від наших дописувачів. 12 хвилин тому на хрещатку ще одна ДТП сталася. Я пропоную нам трошечки масштабніше зробити відео з хрещатику, якщо ми можемо це зробити, і щоб наші глядачі побачили трошечки більше. Так, дійсно, оце затор на хрещатику. Просто зараз, просто в ці хвилини бачимо, що машини практично не рухаються, дуже все повільно відбувається. Поруч із ним. Бульвар Тараса Шевченка ще нещодавно там також було ДТП. Наразі середня швидкість руху до центру 8 км на годину. Давайте подивимося, що у нас на бульварі Тараса Шевченка відбувається. Прошу вивести камеру. Так бачимо, що дійсно до центру дуже ускладнений ущільний трафік. Від центру машини рухаються вільно. Фактично, от зараз ми говоримо про зону навколо урядового кварталу, де відбуваються зараз мітинги. Так і фактично великою мірою саме через це ускладнена там ситуація. Давайте згадаємо ще одну вулицю, точніше, ще одне перехрестя. Це у нас Леся Українки, басейної та Мечникова. І там. Там дійсно, у нас, власне кажучи, також є проблеми. 4 км на годину рухається вулиця Мечникова. Лесі Українка рухається 6 км на годину. А, і е, фактично е, ну, практично заблокований тут рух. А, давайте дивитися за камерами. Бачимо, що це у нас Мечникова. так. Е, Мечникова стоїть практично наглухо. Е, відзначу, що е, Вулиці, які поруч також навколо рядового кварталу, Кловський узвіз бачимо, що ще деякі. Ну фактично, всі вулиці цитадельна. Бачимо Московська, всі вулиці, які в центрі сконцентровані в старому центрі, так званому. Так тут ну, один суцільний затор. І давай, і давайте згадаємо про ще одну місцину. Фактично, це у нас Петрівська алея тут також у нас є проблеми і повідомляють нам, що зупинився тут навіть автомобіль. Що ж, підіб'ємо під статистику аварій за добу. Загалом за 24 години у Києві сталося 118 ДТП, 10 з них із 13 постраждалими. При цьому слід зазначити, що за оперативними даними патрульної поліції за останні пару тижнів кількість ДТП у столиці різко зросла. Так за минулий тиждень сталося 956 дорожньо-транспортних пригод, що на 60 більше ніж тижнем раніше. Тож нагадуємо, будьте завжди уважними за кермом. Друзі, це була програма Київський Радар. Я її ведуш Руслан Вінніченко. Ви себе бережіть в аварії та в затори не потрапляйте. Ми з вами побачимось вже завтра.